Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні багато людей не хочуть або не можуть довіряти Біблії тільки через те, що оригінальні рукописи авторів Біблії не збереглися. І люди схильні думати, що за той час, відколи існує священне писання, Біблія, в неї могло вкрастися так багато помилок, що сьогодні це вже зовсім не те послання, хто і коли записував Біблію, що відбувалося з її переписуванням, і чи дійсно їй можна довіряти. Що про це говорять науковці, літературознавці та історики? Давайте розглянемо це питання більш конкретно. Але перше, я хотів би наголосити, що критикуючи те чи інше питання, ми повинні чітко усвідомлювати, яка наша ціль. Адже критика буває як конструктивною, ціллю якою є збудування, та задати правильні питання для того, щоб побачити ті нові грані явища. Критика може бути також і деструктивною, за якою дуже зручно ховати своє невігластво та небажання досліджувати і пізнати правду. Тож я бажаю, щоб ваша критика і моя критика завжди були конструктивними, об'єктивними та виваженими. Професор історії християнства Джон Уорік Монтгомері зауважив, що досі літературознавці керувалися заповіддю Арістотеля, який стверджував, що критик, поки у нього немає доказів зворотнього, зобов'язаний визнавати правоту за документом, а не за самим собою. Отже, потрібно прислухатися до того, що говорить сам документ, що піддається аналізу, і не думати про помилки та підробки до тих пір, поки автор сам не скомпрометує себе протиріччями або відомими фактичними неточностями. Роберт Хорн пише: для того, щоб перетворити виявлену складність в зброю проти цілого вчення, потрібно значно більше, ніж проста наявність протиріччя. По-перше, ми повинні бути впевнені, що вірно зрозуміли даний уривок і сенс, в якому вжито в ньому слова або числа. По-друге, потрібна впевненість в тому, що ми володіємо в своєму розпорядженні всім доступним матеріалом з цього питання. По-третє, що ніякі подальші відкриття, текстологічні дослідження та археологічні знахідки не пролюють більше на це питання ніякого додаткового світла. Отже, Біблія мала пройти випробування на достовірність, і вона їх пройшла. Давайте подивимось, як це відбувалося. Радикальні критики стверджували, що так як до середини ХХ століття найдавніші із списків Старого Заповіту були датовані 9 століттям після Різдва Христового, а канон давньоєврейської Біблії або Старого Заповіту був складений у 3 столітті до Різдва Христового, отже, за проміжок в 1200 років, який збіг за час переписування, в текст, як стверджували критики, могло вкрастися настільки багато помилок, сила селена спотворень, що сьогодні це вже зовсім не те послання пророків і святих мужів, навіть якщо воно там було. І я мушу визнати, що цей аргумент був досить вагомим. Але Бог в своїй милості завжди бажав дати християнам вірні підвалини для віри. І тому він пролив на це питання додаткове світло. І запам'ятайте цю дату, 1947 рік. В районі Мертвого моря бедуїнський пастушок Мухаммед Адзіб, який загубив одну зі своїх кіз, пішов на її пошуки. Натикнувшись на кумранські печери, він кинув одну з них камінець. І яким же було його здивування, коли він почув, як б'ється ганчарський посуд. Він неодмінно поспішив сповістити про знахідку старшим, і слухи дійшли аж до вчених. Вчені, направивши експедицію, виявили в печерах книги Старого Заповіту і безліч інших стародавніх книг, які збереглися в надзвичайно чудовому стані. Адже сприятливі кліматичні умови, відсутність цивілізації та умови зберігання дозволили книгам зберегтися. Серед знайдених книг були майже всі книги Старого Заповіту. Вчені хотіли дізнатися і перевірити, скільки насправді помилок накопичило священне писання за 1000 років переписування. Хлопчик і не підозрював, що стане причетним до найбільшого відкриття у столітті.
Після тривалих ретельних досліджень, після кропіткої праці, вчені опублікували наступні результати і сказали, засвідчивши, що текст священного писання Старого Заповіту не містить жодних серйозних помилок, які б могли вплинути на його зміст і тим паче на віру християн. Доктор Гарвардського університету Гілсон Арчер пише з цього питання наступне. Не дивлячись на те, що два списки книги Ісаї, виявлені в одній Кумранській печері поблизу Мертвого моря в 1947 році, були на 1000 років старшими, аніж найбільш древній з раніше відомих рукописів, що датовано 980 роком від Різдва Христового, більш як 95% тексту якого дослівно збігаються з канонічною давньоєврейською Біблією, яка дійшла до наших днів. Відмінності решти 5% різночитань полягали переважно в описках і розбіжностях правопису. Навіть ті, виявлені поблизу Мертвого моря уривки з повторення закону та книг Самуїла, які вказували на існування групи рукописів, відмінних від тих, що послужили джерелом нинішнього єврейського тексту, не містили ніяких розбіжностей в постулатах віри або вчення і жодним чином не впливають на зміст. Отже, автографи Біблії не збереглись, так само, як і не збереглися оригінальні рукописи авторів стародавніх творів, таких як Платона, Аристотеля, Цицерона, Софокла, Фукідіда та багатьох інших. І не дивлячись на все це, багато людей перестають довіряти Біблії, але довіряють історикам, філософам, науковцям давнини. Я вважаю, що літературознавець і історик повинен підходити до священного писання, до релігійних книг, так само, як і до світських книг. Бо інакше цей метод був би необ'єктивним. Ставити одні критерії до священного писання і релігійних книг і зовсім інші критерії до світської літератури. Не дивлячись на те, що оригінальні рукописи авторів Біблії не збереглись, але від переписування Біблія не те, що не зазнала погіршення, а навіть покращення. Ми можемо згадати хоча б золоті та срібні Євангелії, які отримали свої назви за те, що були виготовлені відповідно з золотих або з чорнил зі срібла. І відповідно виготовлені з найкращого доступного матеріалу, оздоблені коштовним камінням, а також розписи та візерунки на даних бібліях є настільки витонченими і складними, що не можуть не вражати навіть найвитонченішого шанувальника мистецтва. Але якщо говорити про науковий підхід, то сьогодні історики та літературознавці використовують бібліографічний підхід. Зміст цього методу полягає в оцінці відомих копій за відсутності оригіналу і співставленням сплину часу, який збіг між появою оригіналу і найдавнішими копіями. Давайте подивимося, як Біблія проходила цю перевірку. Як відомо, Новий Заповіт сьогодні представлений в кількості 5300 копій давнього грецького рукопису. А також ми додамо сюди 10 тисяч копій латинської вульгати і щонайменше 9300 інших ранніх рукописів. Підсумувавши, ми отримаємо, що Біблія і її копії представлені сьогодні в кількості 24 тисячі екземплярів. Це стосується Нового Заповіту. Наступний фаворит за Біблією представлений навіть не тисячею примірників, а всього числом 643 примірника – це Іліада Гомера. А що вже говорити про римських та грецьких філософів і істориків, таких як Цицерон, Фукідід, Софокл, Геродот? Щоб не бути голослівним, давайте візьмемо хоча б історію Фукідіда. Вона була написана в період з 400 по 460 рік і представлена, відома нам сьогодні, лише з 8 рукописів, які датовані 900 роком після Різдва Христового. А також ми маємо ще кілька уламків папірусу, незначних, які датовані початком християнської ери. Те саме справедливо можна сказати і про історію Геродота. І не дивлячись на те, що
оригінал був написаний на 13 століть раніше, ніж найдавніші з відомих копій, жоден серйозний вчений, історик чи літературознавець не буде вислуховувати закиди і сумніви в достовірності праць цих істориків. Я думаю, що Біблія проходить і витримала набагато краще цю перевірку, ніж більшість стародавніх авторів. Давайте подивимося і прочитаємо, що говорять про це науковці. У книзі «Введення в текстологію Нового Заповіту» професор новозаповітньої грецької мови Грінлі пише, що найдавніші з відомих списків грецьких класиків на 1000 років або й більше молодші від оригіналів. У випадку латинських класиків цей період дещо коротший, і для творів Вергілія сягає лише 3 століття. Що ж до Нового Заповіту, то 2 з найбільш важливих списків були складені не пізніше, ніж через 300 років після завершення Нового Заповіту. А деякі практично повні списки, як і великі фрагменти частин Нового Заповіту, виготовлені всього через 100 років після написання оригіналу. Грінлі додає, що якщо вчені з довірою ставляться до праць стародавніх класиків, незважаючи навіть на те, що їх найстаріші списки виготовлені настільки пізніше за оригінали, а їх число, що дійшло до нас іноді настільки мале, стає очевидною достовірність тексту Нового Заповіту. Вільям Фоксвелл Олбрайт, один з найбільших біблійних археологів у світі, писав: «Ми вже можемо з повною впевненістю стверджувати, що більше немає жодних серйозних підстав для віднесення якої б то не було книги Нового Заповіту до періоду пізніше 80-го року після Різдва Христового, тобто це на 2 покоління раніше, ніж 130-150 роки, дата, до якої прив'язують їх сучасні радикальні критики Нового Заповіту». Сер Фредерік Джон Кендіан, який обіймав посаду директора і головного бібліотекаря Британського музею, був, ймовірно, одним з найбільших фахівців рукописів у світі. Він написав: «Списки Нового Заповіту відрізняються від рукописних копій творів класичних авторів в кращу сторону не тільки за своєю чисельністю. У жодному іншому випадку не минуло настільки короткого періоду часу між появою оригінального твору і датою найдавнішого зі збережених до наших днів рукопису. Книги Нового Заповіту були написані в кінці 1 століття. Найдавніші зі збережених рукописів, не враховуючи незначних уривків, виготовлені в 4 столітті, тобто на 250-300 років пізніше. На перший погляд цей період може видатися значним, проте він є мізерним в порівнянні з тим, що розділяє більшість стародавніх класиків і найбільш ранні зі збережених списків їхніх творів. Наприклад, прийнято вважати, що ми володіємо, по суті, точним текстом всіх 7 збережених п'єс Софокла. Однак найбільш древній надійний список, на якому ґрунтується такий текст, був складений понад 1400 років після смерті драматурга. У книзі «Біблія і археологія» Джон Фредерік Кендіан продовжує: «Таким чином, період між створенням Нового Заповіту і часом найбільш ранніх зі збережених списків можна розглядати як нікчемно малий. Тим самим знімається остання підстава для сумніву в тому, що писання дійшли до нас практично в тому ж вигляді, в якому вони були складені. І достовірність, і загальну цілісність книг Нового Заповіту можна вважати остаточно доведеними». Наостанок слід ще раз підкреслити наступне застереження. Жоден з основних постулатів християнської віри не ґрунтується на спірному тексті. Професор та відомий богослов, літературознавець та історик Бенджамін Уорфілд сміливо заявляє стосовно тексту Нового Заповіту і його чистоти, що текст Нового Заповіту дійшов до нас без спотворень або із незначними спотвореннями, і навіть про найперекрученіші списки можна сказати відомими словами Річарда Бентлі, що справжній текст авторів Святого Письма досить точний, не спотворений і не знищений жоден постулат віри чи моралі, навіть при найбільш невмілому чи зловмисному виборі джерела з числа збережених матеріалів. Гейслер і Ніке пишуть: «Математична оцінка показує, що текст Нового Заповіту є чистим на 98,33%. Отже, наостанок давайте підіб'ємо короткий підсумок. Біблія, священне писання, дійшла до нас досить точною і неспотвореною. Вона не зазнала жодних серйозних
змін і в постулатах віри, і вчення, і змісту. Тому сьогодні можна сміливо взяти до рук цю книгу і бути впевненим, що це саме те слово, яке записували пророки і святі Божі мужі. І на ній можна сміливо будувати свою віру. Більше того, я додам, що сьогодні немає жодного серйозного вченого, історика чи археолога, який би міг би довести протилежне. Сьогодні немає жодного вченого, який би міг би скомпрометувати Біблію і довести її помилковість. Більше того, додам, що якщо вчені підходять об'єктивно, чесно і неупереджено, то незалежно від свого релігійного сповідання, вони будуть визнавати чистоту збереженого тексту. А чи слухатись його, чи не слухатись, і як до нього ставитись, вибір залишається за кожним із нас. І наостанок я хотів би сказати, не забувайте підписуватись, адже у нас є ще багато цікавої інформації, яку ми підготували саме для вас. Дозвольте завершити цю тему словами одного з найбільшого реформаторів у світі Мартіна Лютера, який писав у вершованій формі про Біблію наступне. «Шляхетна книга заповіт навчає мудрості весь світ, і хто тримається її, благословлятиме всі дні. Трива повіки Боже Слово, небесне царство нам готово. Тож поки цей триває світ, триматись Слова всім нам слід. Воно в час смерті нас зміцняє і нас від смерті визволяє».